Чорнобильської області і вісімці найкращих топ-8 королеви України 2012. Кілька хвилин тому ми їх бачили у вишуканих сукнях колекції від модного дому Юнона. Тепер же бачимо у костюмах унікальної колекції Амазонки, яку створила талановита дизайнер Юлія Гелеверя. Ваші оплески. Ну що ж, а тепер найцікавіше. Ток-шоу. 8 учасниць, 8 запитань. Наші члени журі ставитимуть запитання нашим учасницям, вони намагатимуться на них відповідати. Ну що ж, почнімо. І першу я запрошую Євгенію Прокопенко. Шановні члени журі, будь ласка, ваші запитання. Хто буде першим? Наталя Ковальова. Змінилось ли ваше відношення к екології нашої країни во время конкурсу? Мое отношение не изменилось. Я и до конкурса прекрасно понимала, что в нашей стране существуют достаточно большие экологические проблемы, но я могу сказать, что моя гражданская позиция стала более активной. И, пользуясь моментом, да, если я выиграю, я как юрист с этой сцены обещаю создать экологический фонд, который бы позволил объединить людей для решения конкретных экологических проблем нашей страны. Спасибо. Тогда будете давать зачет в следующем году. Спасибо, Женя. Спасибо. Анастасия Андрущенко. Будь ласка. Запитання від доктора Сержо Фреголі. Is there any news and useful things that you have known during the preparation to the competition? Анастасія, пан доктор питає, чи що нового або корисного для себе ти дізналася в процесі підготовки до сьогоднішнього шоу? Добрий вечір. Во-первых, я познайомилась з нашим замечательним оргкомітетом, з нашими замечательними учасницями. І ми узнали для себе дуже багато нового. Ми зробили замечательнішу постановку. Спасибо нашому хореографу. І побували в Мардан-Паласі в Анталії. Очень красиво. Спасибо. Дякуємо. Thank you. Наступною відповідатиме Анастасія Башкова. Анастасія, і для тебе запитання від... Хто ставитиме запитання? Пан Гюнер Остюрк. Добрий вечір, Анастасія. Появились ли у вас друзі во время конкурсу? Скажите, пожалуйста. Здравствуйте и добрый вечер всем присутствующим в зале. Безусловно, конечно, у меня появилось очень много друзей, и я вам хочу сказать, что теперь я могу посетить практически каждый город Украины, приехать в гости, и меня встретят с добротой и улыбкой. Спасибо. Христина Чернега. Пані Христина, я хочу сказати, що ви чудова. І у мене запитання до вас. Що ви зробили для того, щоб стати королевою України? Перш за все, доброго вечора. Дякую вам за комплімент. Ну, що я зробила? Я зробила так, як і всі дівчата, приклала по максимуму зусиль для того, щоб виглядати на цій сцені прекрасно, тому що організація цього дійства була дійсно чудовою, і всі, весь оргкомітет і всі, хто мають відношення до цього конкурсу, вони приклали дуже багато зусиль, і ми всі намагалися їх не підвести. Дякую. Дякуємо. Дякуємо, Христино. Наступна відповідь, сподіваюсь, буде лунати від Анжеліки Помітун. Наскільки, на вашу думку, важлива така проблема екології в Україні? Здравствуйте, дамы и господа, здравствуйте, уважаемые жюри. По моему мнению, что эта проблема очень важна в мире, потому что происходят техногенные катастрофы, природные катаклизмы и вымирают множество животных и растений. Но особенно актуальна эта тема в Украине, потому что наша страна в экологическом кризисе. И поэтому мы должны, чтобы у нас было больше экологических реформ, и мы, как королевы, будем этому способствовать. Дякую, дякую. Дякую, Анжеліко. Людмила Кузьміна, будь ласка, панове журі. Містер Беркан. Добрий вечір. How will your life change if you becomes a victory?
Пане Баркане, цікавить, як ти думаєш, як зміниться твоє життя, якщо саме ти станеш королевою? Добрий вечір, пані та панове. Добрий вечір усім членам журі. Я вважаю, що моє життя не зміниться, тому що я і так займаюся благодійністю та посіщаю дитячі будинки та посіщаю усілякі мероприятия, пов'язані з благодійністю. Thank you very much. Very clever. Лілія Боць. Запитання для вас від Інтерсабусуліса. Вітаю вас. Добрий вечір. Вітаю вас. Вітаю вас. Що цікаво вам вдалося подивитися при підготовці конкурсу? Я перекладу. Добрий вечір всім. Я рада вітати вас тут всіх на нашому конкурсі. Що цікавого, дуже багато чого цікавого відбулося під час підготовки, навіть зараз за кулісами. Побували дуже в різних країнах, там, де я не була раніше. Також дуже знала для себе дуже багато чого нового. Це так, як уроки стилістів, візажистів, щоб виглядати красивою. Дякуємо. Це була Лілія Боць і Маргарита Лещенко. Як ви думаєте, який вплив ви можете зробити на суспільство своїми вчинками? Я маю на увазі позитивними вчинками. Добрый вечер, спасибо большое за вопрос. Своими поступками, хорошими, конечно же, поступками, я повлияю на сучасну молодь, я исполняла гимн украинской молоди, я повлияю на них позитивно. Я хочу, конечно, сказать, что проблемы с экологией очень большие. Большинство людей, они как бы больше на проблемы экономики обращают внимание, нежели экологии. Люди, нужно экологию любить. Прекратите портить парки, прекратите убивать собак, это тоже очень большая проблема. Ну, я буду уже, наверное, закругляться. Спасибо. Дякую, Маргариту. Дякую, панове журі, за запитання. Після цього ток-шоу я за нашу екологію спокійний, а ви? Думаю, теж. Ну що ж, кульмінація нашого гранд-фіналу все ближче. Насправді, наші конкурсантки зробили вже все, що від них залежало. Хтось краще, хтось гірше. Оцінювати їхні спроби буде наше шановне журі.